щаслива. До Хмельницького Аліна Бондарєва переїхала з дитиною через війну у квітні з Лиману Донецької області. Жінка оселилася в одному із сіл Хмельницької громади. Там оплачує тільки комунальні послуги. Нам допомогли з дитиною. Нашли нам дом, і ми зараз там проживаємо. Там є мебель, там є газ, ну, вода, все є. Ні, мені там добре. У місті поки не хочу жити. У Хмельницькому штабі вимушених переселенців є база з адресами житла, яке люди можуть надати вимушеним переселенцям. Про це розповідає працівниця штабу Алла Михальська. Це, її словами, червоним тут виділені місця, які зайняті, їх зараз більшість. Говорять, що ми можемо надати квартиру безкоштовно або з оплатою комунальних послуг. В когось є в селі хата, де нікого немає. Звісно, не завжди умови відповідають потребностям тих людей. З внутрішніми переселенцями працює й психологиня благодійного фонду «Рокада» Ірина Єлтухівська. Жінка розповідає про умови їх поселення. Є умови більш кращі, є менш кращі. По селах взагалі там люди живуть просто по хатах. І іноді ми бачили такі жахливі умови, що люди з благодітних сім'ї, скажімо так, але живуть просто в якихось, ну, розвалених дуже хатах. Переобладнати комунальні приміщення під гуртожиток для вимушених переселенців планують у Хмельницькому. Про це розповів заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, зроблять це за грантові гроші від Північної екологічної фінансової корпорації. Розмір гранту становить 1,5 мільйона євро, каже Василь Новачок. Приміщення гуртожитку на інститутський день ремонту не було дуже багато років. Старі меблі, санвузли також далеко не нові. Це все буде замінено. Що стосується Кам'янецьких, там також два загальних туалети, їх має бути більше, будуть облаштовані душові, будуть повністю відремонтована покрівля, замінені вікна. Загалом плануємо поселити більше 100 людей. В цьому офісному приміщенні по вулиці Кам'янецькій планують робити ремонт на двох поверхах, розповідає спеціалістка балансоутримувача будівлі Ірина Денисюк. Зараз приміщення знаходиться в такому стані. Площа цих поверхів – 800 квадратних метрів, каже Ірина Денисюк. Мабуть, трошечки там ще є, якщо взяти місця спільного користування. Там коридори, санвузли. Санвузол поки що один на поверсі. За словами Ірини Денисюк, приміщення було адміністративним. Тут розміщувалися офіси. Кімнати здавалися в оренду. П'ятий поверх, як каже Ірина Денисюк, пустує 2 роки. На четвертому, за її словами, є орендарі. Тут залишили ще орендарі. В них є певні терміни, до яких укладені угоди. Орендували під офіс приміщення давно, з років 30. А тепер нам запропонували звідси вибратися, бо мають переробляти під гуртожиток. Просто лишні такі от движення. Тут все архіви, всі бумаги. Підприємцям запропонували інші приміщення, каже Василь Новачок. За його словами, на вулиці Кам'янецькій планували переобладнати кімнати під житлові ще минулого року. На четвертому поверсі у нас часткове управління екології і благоустрою, це наше міське управління, ми переселимо його. Інститутські там і зараз живуть люди, і вони будуть переселені, зроблений ремонт, потім людей частково переселять, частково доселять. Як розповів Василь Новачок, гроші на ремонт приміщення надходитимуть по мірі виконання робіт. Завершити ремонт житла для вимушених переселенців планують до літа наступного року. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.